Тащився далі. Одного разу батя мені сказав, я прийшов би на твій концерт, якби ти грав там з Бревісом разом. А я тоді грав на якомусь Галімов концерті в Рандеву. Я кажу, ти мене проміняв на Сальмона. Тоді раз було таке. А тепер я кажу, ти мусиш купити білети. Ну він купив зразу. Наступна пісня для вас усіх. Зараз просто тупо тащимося, вмираємо, кайфуємо. Хто може, відривайте свої зади. Я не знаю, робіть що-небудь, люди, тащіться. Чао!